На Дніпропетровщині чекають слідчих, дізнавачів, оперуповноважених кримінальної поліції, дільничних офіцерів поліції, інспекторів та поліцейських підрозділів реагування патрульної поліції, поліцейських з логістики, обліку та збереження речових доказів. З 4 січня головне управління Нацполіції у Дніпропетровській області оголосило конкурс на службу в поліції для зайняття 25 вакантних посад середнього та молодшого складу поліції по територіальних підрозділах поліції. Охочі мають відповідати загальним вимогам до кандидатів, а саме мати громадянство України, вік від 18 років, потрібно вільно володіти українською мовою, мати повну загальну середню освіту та відсутність офіцерського, військового чи спеціального звання. Для участі у конкурсі необхідно заповнити онлайн-анкету та підготувати пакет документів. Добір кандидатів на вакантні посади складатиметься з тестування на знання законодавчої бази, психологічного тестування, особистісних характеристик, проходження кандидатами військово-лікарської комісії, перевірки рівня їх фізичної підготовленості, співбесіди з поліцейською комісією та проведення спеціальної перевірки. Заповнити онлайн-анкету, детальніше ознайомитися з вимогами до кандидатів, умовами конкурсу, переліком документів, необхідних для участі у конкурсі та оголошених вакансій можна на офіційному сайті Національної поліції України.